Іванна Купчинська закохана в пряні трави. Дівчина розповідає, що займатися рослинництвом чи полоти бур'ян любила ще з дитинства. Також встигла спробувати себе ландшафтним дизайнером. А от у декретній відпустці захопилася вирощуванням пряних трав. Сама дівчина називає своє заняття оплачуваним хобі. Сьогодні в неї вже близько 32 видів пряних трав. Як я з ними знаю їх відрізнити, ну вже навчилася. Перший період, звичайно, я себе допідписувала. Дівчина каже, багато часу провела в інтернеті, аби освоїти усі ази професії травник. Сьогодні Івана свої набуті знання використовує на практиці та знає про трави майже все. Серед улюблених трав називає базилік, шавлію та багато інших. Базилік – не морозостійкий вид, але він є багаторічний. Це не такий базилік, який ми сіємо і який після відцвітання пропадає. Він росте далі великим кущом майже до метра і до 60 сантиметрів в діаметрі. Я використовую його в звичайно зелений базилік і фіолетовий, не обов'язково стандарти, що песто повинно бути зеленого кольору. Вже сказала, соус песто, це мій улюблений, я його додаю до всього, до макарон, до м'яса, просто з хлібом, з булочкою поїсти. Шавлія, незвичайна шавлія з ароматом дині, також її в чай, в м'ясо, в маринування м'яса, чи просто до супів. Ну, чудова рослина, цікава своїм ароматом. Радить дівчина тим, хто має проблеми з цукром, придивитися до такої рослини, як ліпія. Ліпія – моя улюблена. Вона не морозостійка рослинка, на жаль, але її можна зимою вирощувати в приміщенні. Тобто за той період вона може вас, навіть якщо у вас грядки немає, то на балконі, в підвісному горшку, потім на зиму ви заносите її в приміщення і далі продовжуєте нею насолоджуватися і до весни. Вже ліпія, вона в 1000 разів солодша за цукор. І вона дуже корисна для діабетиків, в принципі вони її використовують. Серед улюблених рослин ще чебрець, м'ята з різними ароматами, це і ананасовий, банановий, ментоловий, імбірний, полуничний та шоколадний. Івана розповідає, чимало оригінальних рослин привезла із Голландії. Але сама традиція використовувати трави в повсякденному житті з далекого минулого, переконана дівчина. Раніше ж наші бабки, вони ж знали, яка рослинка, для чого, куди використовувати, застосовувати, лікуватися. А з часом ми про це все забули, і це як не щось нове, це вертаємося до старого. І ці знання вже були раніше в нас, лише вони втратилися з часом. Сьогодні мати такі пряні трави може кожен, адже ці рослини знайдуть своє місце на підвіконні чи балконі. Головне – не забути доглядати за ними як належне. Серед обов'язкових процедур – стрижка. Стрижка – це відноситься до всіх рослин, бо після стрижки ми отримуємо великі пишні кущі. А якщо цього не проводити, то рослинка витягується, потім садиться вже все для того, щоб урожай зібрати великий. Отже, ліпія, вона в 1000 разів солодша за цукор. І вона дуже корисна для діабетиків. В принципі, вони її використовують. Така процедура допоможе рослині краще рости, а обрізані гілочки дівчина радить використовувати кому як подобається. У свіжому вигляді засушити, заморозити, ароматизувати олію, масло чи оцет. Головне, аби аромати приносили насолоду.